Сьогодні на уроці ми будемо працювати з апаратом Telvin 5000. Він є багатофункціональний. Він використовується для контактного зварювання, для різання неплавким вольфрамовим електродом, а також для рихтування металу. Чим безпосередньо ми будемо сьогодні займатися на уроці виробничого навчання. Зараз ми будемо працювати з спотером Telvin CarCooler 5000. Для цього нам потрібно зачистити м'ятину до металевого виску, щоб забрати фарбу. Надіваємо окуляри. Ми підготували поверхню, тепер нам потрібно закріпити масу спотера до зачищеної поверхні з дискачем. Тепер вмикаємо сам спотер, встановлюємо режим рихтування. Беремо, приставляємо рукоятку спотера до вм'ятини, натискаємо на 0,2 секунди і плавними ударами обратного молотка витягуємо вм'ятину. Виконуємо цю операцію до повного виправлення вм'ятини. І перевіряємо вм'ятину, притискаємо металеву лінійку, чи площина вирівняна. Виконання операції продемонструє нам Микола. Підготовляємо уражену частину, беремо болгарку і зачищаємо до блиску металу. Знімаємо красочний слой. Вмикаємо апарат на режим рихтування. Та виставляємо таймер на 0,2 секунди. Притискаємо назад вказівка до пошкодженої поверхні дверця і вмикаємо кнопку на рукоятці спотера на 2 секунди. Плавними ударами зворотнього молотка витягуємо вм'ятину. Виконуємо цю дію до повного виправлення поверхні.
лінійкою. Поверхня лінійки.